36 роковини аварії на Чорнобильській АЕС. 36 років Україна та Європа оговтуються від наслідків найстрашнішої техногенної катастрофи у світі. 36 років тому людство отримало урок. Та сьогодні світ знову в небезпеці через російську агресію і можливі обстріли українських атомних електростанцій. Чи вважаєте ви, що дії рашистів можуть стати причиною світової ядерної та радіаційної катастрофи? Наверное, нельзя исключать такую опасность, потому что никто не знает, что на уме у тех, кто развязал эту войну, чем вообще закончится то, что сейчас мы видим, просто даже страшно представить. Расист равно фашист. Ну, це наша пряма загроза. Для всього світу від них треба позбавлятися. Це можливо, але нам дуже хотілося, щоб цього не було все ж таки. Ні, цього не може бути. Я думаю, що не дозволять і світові спільноти, і ми не повинні допустити цього. Дуже не хочеться цього. Ці люди, які здатні на такі дії і вчинки, які вони ще створять в Україні, від них можна очікувати все, що завгодно, і навіть ядерної небезпеки для всього світу. Ані. Больные на всю голову, и мне кажется, от них можно ждать все угодно. Все, что угодно, гореть им в аду. Я каждый день только это и говорю. Вот чтобы их опускали и вынимали из этого. Что? Люди с головой не дружат. Так я могу грубо сказать, потому что, ну, не знаю, что у них там в голове, но все возможно. А дальше без комментариев. Потому что там одни эмоции. Все. Что бы вы хотели сказать ликвидаторам аварии на ЧАЕС до их річниці? Я пишаюся, что в нас в Украине живут такие люди, які здатні здійснювати такі подвиги, як ліквідовувати в таких умовах небезпечні пожежі і аварії. Вони дійсно герої, вони герої, великі герої. Ми їм дуже вдячні, що вони займаються такою справою. Зараз для нас це дуже важливо. Здоров'я міцного. І подякувати їм за їх героїзм, за мужність. Здоров'я, здоров'я їм треба, і все. І спасибо за їх подвиг, який вони совершили для того, щоб ми жили в мирне время. Ну, зараз не зовсім мирне, звісно, время, ну, а то, що вони зробили, це вони зберегли життя на землі. Низький земний поклон. Спасибо за те, що ми живемо. Сегодня мы, наши дети и наши родители, которые смогли все это пережить, от всего сердца, от всех жителей страны и всего мира, я думаю, огромное спасибо. И пусть все, кто остался жив после этой аварии, все ликвидаторы, все, кто устранял последствия, пусть они будут еще долгие годы живы и по возможности здоровы.